Як живуть діти-сироти у війну? З ким спілкуються школярі, які зараз на онлайн-навчанні? Про все це дізнаємося у нашій студії прямо зараз від гостей, які вже тут є і сидять. Це чудова Наталія Сивак. Ви, мабуть, знаєте пані Наталію, засновниця благодійного фонду «Мама плюс я». І Єгор Руденко. Єгор також приїхав до нас сьогодні. Єгор, дуже дякуємо, що ти завітав. Наталія, ну, насправді, це така зараз серйозна і дуже важлива тема – це як живуть діти-сироти у війну і чи вдалося евакуювати, бо я знаю, що ви опікувалися саме тими будинками, які постраждали. Цього року вони вже були не в Україні, мабуть, так? Чи все ж вдалося перевести їх до безпечніших територій? Ну, коли почалася війна, почалася евакуація дітей, і ми приймали участь, це було в минулому році, ми приймали участь в евакуації дітей наших дніпровських сиротинців. Ну, як ми приймали участь? Ми їх збирали, ми їм допомагали саме там з речами, які необхідні під час евакуації. І дуже багато з них ще, звісно, не повернулися з евакуації. Вони знаходяться в різних містах, різних країнах світу. Ми з ними спілкуємося і, ну, будемо говорити, вони сумують за домом, вони чекають. Буквально за годину до ефіру я спілкувалася з нашим, якщо ви пам'ятаєте, був такий дитячий будинок на Петрозаводській, де були маленькі діточки від народження до 5 років, і ми з ними спілкуємося, вони чекають, що повернуться додому, але, звісно, вони знаходяться у безпечних місцях. Але не всіх евакуювали через те, що, ну, по-перше, якщо ми говоримо про прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу, якщо вони не погоджуються, прийомні батьки, то, звісно, їх ніхто нікуди не везе, вони залишаються в Україні. Ну, і, по-друге, є діти, якщо ми говоримо про сиріт дітей, яких важко евакувати, тобто є певні діти-сироти з інвалідністю. Ось сьогодні ми були у дитячому будинку, також нашому Дніпровському, де дуже багато дітей. І зараз що відбувається, ну, в наш час сьогодні? Дітей сиротинців, які знаходяться в більш небезпечних містах України, їх перевозять в більш безпечні міста. Тобто не за кордон, а вони вже на території України, так, вони переїжджають. І, наприклад, сьогодні ми були в дитячому будинку в сиротинці, де були діти з Вишетарасівки, з Дружковки, де їх інтернатні заклади вже не існують, їх зруйновано через війну, їх перевезли до Дніпра, до більш безпечного міста і місця. Тому діти, звичайно, живуть. Як вони живуть? Ну, вони живуть, як всі живуть сьогодні. Вони потребують допомоги, тому що фінансування на них немає, більш того, на тих нових дітей, яких перевозять з небезпечних міст до безпечних міст, також немає фінансування, і до нас вони звертаються, і не тільки вони, всі діти війни, які постраждали, звертаються за допомогою. В першу чергу це ще пов'язано з продуктами харчування, гігієна, якісь побутові моменти, там одяг тощо. Ну і, звісно, незважаючи на те, що є потреби, ну, як то кажуть, життєво необхідні, ми ще, звісно, допомагаємо нашим дітям зберегти дитинство, бо ми вважаємо, що діти повинні і навіть під час війни відчувати дитинство. У нас є такий проєкт. До речі, хотіла спитати у Єгора, от як тобі дитинство, ти відчуваєш, чи все ж щось відчуваєш, що щось забрали? Ну, як тобі живеться? Де ти? Нормально. Так, добре. Нормально живеш. А, ну, ти займаєшся так само тими справами, що й раніше. Школа онлайн, так? Да. А з друзями як ти спілкуєшся? Через Zoom. Угу. Ну, це ж не зовсім таке спілкування, яке хотілося б, так? Хотілося пограти в футбол, да, побігати. Що б тобі хотілося взагалі зробити зараз? Піти в школу з друзями. Офлайн, так? Ну, щоб так, як раніше. Як раніше. За партою посидіти, так? Чи так. Ні? От знаєш, раніше діти казали, не хочу ту школу, не хочу ходити туди. І так раділи, коли вдавалося не йти. То зараз все інакше. Ти розкажи, як є, а ми вже будемо слухати і розуміти. Ну, мені нравиться ходити в школу. Раніше мені не нравилося, потім я вже привик. Школі. Угу. А чим ти, окрім школи, ще чим ти займаєшся? Я ще займаюся
карате, але ми припинили навчання карате, бо постійні сирени. Угу. А вам нікуди піти сховатися? На щастя, я за містом живу. Угу. Так, ну тобто там ще безпечніше, так? Так. Ти можеш спускатися, коли сирена, куди спускаєшся, куди? Чи нікуди не йдеш? У нас немає укриття, бо я за містом живу. Угу, так. І що ти, як ти тоді, ти боїшся тривог, чи ні? Ні. Вже звик? Звик. Ну, це, бачите, на жаль, ось така так. Зараз реальність, така сутність. Діти звикають до тривог, а всі хотів би за кордон зараз поїхати? От як ти ні, думаєш взагалі? Бо ця країна найкраща. Тут я з тобою згодна на 100%. У світі. Це правда, так. Супер. От, знаєш, Ігор, я думаю, що це не просто зараз слова, десь хтось почув там чи як сказав, а це вже це не пафос, це нічого. Це справді, це істинні відчуття кожної, мабуть, людини, яка живе в Україні, яка десь ще побувала, пожила і зрозуміла, як добре в Україні. Жилось раніше в Україні, як можна було би жити в Україні. І як ми ще зараз живемо тут, так, незважаючи на те, що насправді так. Трохи не так. Так. Трохи не так. Я просто хотіла продовжити тему дитинства. Справа в тому, що один з напрямок, який сьогодні ми продовжуємо, ми його взагалі починали до війни. У нас дуже було багато напрямків щодо розвитку дітей в сиротинцях. Ми будували кімнати щастя в лікарнях, в сиротинцях логопедичні кабінети для дітей з інвалідністю. І коли почалася війна, ми зрозуміли, що необхідно зберегти дитинство нашим дітям і все ж таки повернути вкрадене війною дитинство українським дітям. У нас є такий проєкт, який народився, на жаль, під час війни. І ми в рамках цього проєкту дуже багато робимо акцій, розвиваємо напрямки з поверненням дитинства нашим дітям. Зараз у нас є і Гундесфест, це марафон, який йде містами. У нас був Львів, Одеса, Запоріжжя, де ми збираємо дітей на свята в бомбосховищах, але ми їм проводимо майстер-класи, розважальні якісь моменти, даруємо подарунки. Тобто ми їх повертаємо з того стану, сирен, того, що вони пережили, тому що це діти там з Маріуполя, з Бахмута, Херсона, Харкова, Ізюма, це тільки Донецького напрямку. Внутрішньо переміщених дітей? Внутрішньо переміщених. Ми допомагаємо тільки тим дітям, які залишаються в Україні. Наш фонд працює з тими дітьми, які лишаються в Україні, не ті, хто виїхав за кордон. З тими, хто виїхав за кордон, ми спілкуємося, звичайно. Але допомогу ми надаємо тим, хто знаходиться в Україні. Угу. Ігор, от знаєш, хотіла повернутися все ж до тієї теми. Ти казав, карате, ходив раніше на карате, зараз змушений припинити заняття. А що тоді? Що робити, окрім карате? Школа, ти повчився, так? Ви завдання якісь виконали, а що далі? Чим ти займаєшся? Я займаюся любимим хобі – футбол. Угу. А з ким ти граєш в футбол? З батьками. Друзів немає. Не живуть біля тебе? Угу. Ну, батьки є, так, і тобі добре. Можна з батьками хоча б пограти в футбол. Ну, ось такий вихід є. Чи є якісь секції, які працюють? Чи ви дізнавалися? Чи, може, ти запитував у батьків кудись поїхати в місто і там ходити чимось займатися? Що тобі подобається? Ну, на карате, наприклад. Мені подобається в місто їхати рідко. Тобто ти там живеш, тобі там добре, і якби там іще карате було, так? І твої друзі, було б ще краще. Так. Угу. Ну, зрозуміло. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. Будемо далі спілкуватися. Ігор, бери. Я, знаєте, Наталія, завжди дивувалася, от як можна брати на себе стільки відповідальності. От у вас під опікою є багато різних осередків дитячих, так, і вони різного віку. Зараз, от, чи ви можете контролювати, скажімо, ту роботу, якою ви раніше займалися, чи вона вже трошки відійшла, ну, скажімо, не так активно, як зараз? Зараз дуже активно. Якщо говорити в цифрах, за минулий рік, за 22-й рік війни, ну, 10 місяців війни беремо, все ж таки, рік війни, фонд працював в дуже такому
складному режимі 24/7, без перебільшення, ми змогли охопити майже 70 тисяч людей, 40 тисяч з них – це були діти. Спочатку була в нас робота і в окупованих територіях, ми доставляли туди допомогу. Але потім ми все ж таки зосередилися на дітях, на нашій категорії. І сьогодні ми працюємо в 6-7 головних напрямках. Це діти-сироти. Ми допомагаємо їм по будь-яким питанням. Це наш основний, головний фокус. Також всі діти, які постраждали від війни, жінки. Ми тримаємо напрямок. Ще один – це допомога жінкам, які постраждали від домашнього насильства. Їх, на жаль, також дуже багато в притулках, якими ми опікуємося. І, ну, звичайно, там і діти, і жінки разом перебувають. Це також напрямок, який ми тримаємо. Також ми допомагаємо всебічно. Далі – це допомога в лікарнях дітям, від яких відмовилися батьки. Новонароджені, недоношені діти – це постійна допомога, також під нашим патронатом, це спецхарчування ентеральне, це засоби гігієни. Зараз після ефіру ми їдемо до Руднєва і веземо, як то кажуть, чергову допомогу по запитам їх, запитам до нас. Ще один напрямок, який ми також, як я зараз сказала, це проєкт, напрямок повернення дитинства українським дітям, краденого війною. Це про розвиток, це про розваги, це про подарунки, це про іграшки, це про смаколики. Ми вважаємо, що під час війни наші діти мають право на це, тому що вони діти, і нам дуже важливо зберегти в них дитинство, щоб вони виросли дорослими дітьми без яких там складних психологічних моментів, бо їм ще будувати, і відновлювати, і розвивати нашу країну. Це дуже важливо. І коли, навіть, знаєте, ми спілкуємося з міжнародними організаціями, інколи нам задають питання, ну, що у вас там за запити такі, чому там, окрім їжі, там, і чогось ще ви хочете. Ми говоримо, тому що їжа – це, звісно, необхідна історія і підгузки, але історія з розвитком наших дітей – це також дуже важливо для нашої нації і для нашої країни. Ну, і ще декілька є напрямків, пов'язаних з дітьми з інвалідністю, які ми також ведемо. І наші кімнати щастя у лікарнях, де ми підтримуємо вже у 4 лікарнях, 2 містах, Дніпра і Запоріжжя, дітей, яких вилучили із неблагополучних родин через те, що знаходження їх там було несумісне з життям. Це діти, які не бачили там ліжок, там ложок, не знають, як харчуватися, і взагалі дуже налякані діти. Також це той напрямок, який ми продовжуємо підтримувати фондом. Діти подорослішали, і зараз так дуже це помітно, навіть ті були, хто менші, вони зараз насправді такі речі говорять досить таки дорослі. Чи ви це помітили? Я, знаєте, кожного разу, коли спілкуюся з дітьми, от Єгор, я не знаю, як ти взагалі раніше спілкувався, з ким ти раніше говорив і про що, так, але ж 7 років тобі, так? Досить таки вже дорослий хлопчик, все одно маєш дорослі думки, так? От як? Так. Ну, ти з батьками, тому що з батьками спілкуєшся, як ти думаєш? Чи просто тому, що ти, що така ситуація? Я спілкуюся з батьками. Ну, так. Але все ж можна сказати, що наші діти, незважаючи на те, що багато чого пережили, вони повинні розвиватися і жити повноцінним життям. Тут не можна від них це забирати. Звісно. Але ж багато дітей поїхали за кордон. І ось у вас є теж такий досвід закордонний. Розкажіть трошки про нього. Що за кордоном? Наскільки наші українці вже адаптовані? Бо вже часу достатньо пройшло, щоб адаптуватися. І ось як далі? Чи будуть вони залишатися за кордоном? Бо багато хто вже і не збирається повертатися. Ну, ви знаєте, дуже важко говорити про всіх, тому що... Ну так, звичайно, не всі. Звичайно, я не можу. Але дійсно ми спілкуємося, різні думки. Те, що було в минулому році, більшість українців збиралися повертатися. На жаль, другий рік війни, вже трішки інші думки, тому що
ті українці, які поїхали, це ті українці, які поїхали з дітьми. А за кордоном є певні правила, є певні умови, за якими ти повинен жити. І це не так все просто влаштувати ту ж дитину в садочок, або влаштувати її в школу чи гімназію. І тому ті українці, які пройшли той шлях влаштування своєї дитини до навчального процесу, не комерційного, не приватного, а саме державного. Вони дійсно пройшли дуже складний шлях. І тому я не впевнена, що всі вони захочуть там виривати дитину. Виривати дитину і повертати. Повертати. Тобто так. Складніше буде поновити. Звичайно, звичайно. Плюс мова. Ми розуміємо, що будь-яка країна, в якій починає жити українець, необхідно вивчати цю мову для українців через те, що вони покинули свою країну не за власним бажанням, а через війну. Є дійсно певні там привілеї. Ну, наприклад, якщо ти просто емігрував за кордон і за власним бажанням, ти там за певний час повинен вивчити мову країни там за 3 або 6 місяців. До нас трішки лояльніше відношення. Ну, через те, що все ж таки ми розуміємо, що закінчиться війна, і ми повернемося додому і будемо спілкуватися своєю рідною мовою. Так. Але навіть справа не в мові, взагалі не дуже люблю цю тему розвивати мовно. Справа в тому, що дійсно відрізняється менталітет український від інших країн. Принаймні, тих дітей, яких знаю я, вони хочуть додому, і тих людей, яких знаю я, вони хочуть додому, і вони чекають повернення додому. Я також хочу додому. Я завжди про це говорю. Я намагаюся часто бувати вдома, часто бувати в Україні. І завжди, коли їду, там певні йдуть коментарі щодо там якихось там певних моментів. Я завжди кажу, що тут живуть люди, і що вони живуть тут 24/7, вже другий рік. Так, не всі мали можливість, не всі мали внутрішній дух навіть поїхати, бо не всі поїхали, ті, в кого були гроші. Поїхали і ті, хто їхав там без нічого. Але через певні якісь внутрішні моменти ти або можеш так себе налаштувати, бо жити за кордоном – це певні моменти дуже-дуже складні. Дуже складно. Але ж все ж вже часу достатньо було, щоб адаптуватися. Чи ні? Чи все залежить від чи країни? До мене конкретно? Я взагалі. Добре, давайте краще на вашому прикладі. Я не можу сказати, дивіться, все залежить від настрою. Якщо людина, напевно, виїжджає за кордон і вона планує там залишитися, це одна історія. Коли людина виїжджає, але все ж таки вона думками про те, що вона хоче повернутися додому, це інша історія. Звісно, у кожній родині є свої певні моменти. Ми подивимося, коли закінчиться війна, як повернуться люди. Мені здається, що в цьому проявиться справжній патріотизм, про який ми говоримо. Тому що, що мене іноді так трішки торкає в цих моментах, це коли люди трішки, наші власні українці, починають забувати про проблеми в Україні. Я розумію, що неможливо жити завжди в проблемах, і люди, які в Україні знаходяться, вони не завжди ж, вони ж живуть, є певне життя, але мене засмучує іноді така ситуація, коли я бачу, що люди забувають через певні якісь моменти. І я хочу лише одне сказати, через те, що я часто і в Україні, і за кордоном, тобто, десь 40 на 60, будемо так говорити, українці в Україні, які лишилися тут і не виїжджали або виїжджають дуже рідко, і українці, які поїхали і не поверталися цей рік, або дуже-дуже-дуже рідко, це зовсім інші українці. Це треба просто сприйняти як факт і все. Про це можна дуже багато говорити, Я думаю, що це інша тема ефіру, але це різні люди. Тому не знаю, коли ти українець з певними своїми цінностями, духом, волею, свободою, трішки не дуже легко адаптуватися. Не дуже. Але ми люди дуже такі гнучкі, ми дуже вміємо класно спілкуватися, знаходити спільну мову з іншими людьми. І тому мені здається, що нас люблять в будь-яких країнах, тому що ми працьовиті, ми маємо знання,
вміємо працювати, вміємо договарюватися з людьми, тому... Це безперечно. Мені українці здається, в усьому світі українці. Мені здається, що ми дивуємо європейців тим, які ми є. Це правда. Ну, я думаю, що українці будуть розповідати, де б вони не були, про справжніх українців, про наших земляків і змінювати про себе думку. Але слід зазначити, що дійсно європейські країни, вони допомагають, і ми розуміємо, що ми все ж таки, приїхали, нас приїхало дуже багато, вони мають свої певні правила, вони мають свої певні якісь там задачі, і тут ми, і я не можу сказати, що там до нас погано ставляться або там нас зневажають. Ні, нас підтримують, нам допомагають, і це дійсно ми бачимо через там і волонтерські центри, і міжнародні організації, і місцеві влади, державно. Тобто, це відчувається, і за це велика подяка, тому що дійсно, якщо б не було підтримки, то взагалі було б дуже сумно. Це правда. Єгор, наостанок хочеться почути від тебе звернення до нас, до українців, так? Може, є тобі що сказати? Розкажи трошки, як взагалі, може, до своїх друзів, до тих, хто поїхав за кордон, може, хочеш щось сказати? Хотів би? Наостанок. Вже попрощаємось, так? Так. добре. Єгор сьогодні був в нашій студії. Я дуже дякую вам і Наталі Сівак також, що ви прийшли, що ви сьогодні підняли таку важливу тему. Справді, втрачене дитинство наших дітей, ми це розуміємо, дорослі, і на нас величезна відповідальність, аби все ж діти були щасливими. Дякуємо вам і сподіваємося, що все буде добре. У наших дітей обов'язково, тільки з вірою у сонячне майбутнє продовжуємо рухатися далі. А ми зустрінемося за декілька хвилин.